Так, доброго вечора, ми з України. В общем, плати ініціації. Рапортую, приїхала більша частина, отримали. Плат з першої замовлений 1000 штук. Друга 1000 вже виробляється. В общем, отак виглядає оце все щастя. І це не один такий ящик. Другий ящик зараз там займаються, перевіряють їх усі. Це вже перевірені на працездатність. В общем, велика ще раз подяка всім, хто долучився до збору грошей на це діло. Це діло зараз буде роздаватись у правильні руки. Ну, собственно, всі отож і чекають, як це буде роздаватись. Тому суть цього відео – донести саме цю процедуру. В общем, ну, в першу чергу, як я казав в попередніх відео, вони будуть роздаватись в ті підрозділи, які, ну, які я знаю особисто. І знаю, як вони оце діло використовують. Всі інші підрозділи, ну, всіх я знати ж не можу, відповідно. Але кому це треба, процедура, ну, така. Ну, самий ідеальний варіант, звісно, звернутися до тих, хто вже мене знає якось. В общем, зв'язатись зі мною та її отримати. Ну, якщо нема, або не знаєте, куди і як звернутись, то процедура така. В общем, навчені більш, ніж я у всіх оцих ділах люди сказали, що це самий кращий в плані захисту від кацапів варіант. Оце спеціальна пошта, зроблена під це діло. Пишете на оцей e-mail, запит, коротенько пишете, хто ви такий, звідкіля, яка у вас потреба в цьому ділі. Вказуєте, ну, от там вже вказуєте контактний номер у сигналу, ще раз кажу, саме в сигналу. Ну і з вами зв'яжуться по мірі обробці замовлень та й отримаєте. Ще раз, бо щось ніхто не бачив або не дивився, хто перший раз почув, дуже рекомендую подивитися попередні відео про ці плати, щоб 300 разів не відповідати на одні й ті самі питання. В общем, основне з тих питань, що було. Плати даються тільки військовим і тільки безкоштовно. Тобі ж не треба писати, скільки куди грошей ми купимо, блядь. Люди збирали гроші на оці діла, продовжують скидати гроші, ну, банка відкрита постійно, бо я не очікував, що люди стільки назбирають на це діло. Ну і продовжуються. Ну і, собственно, збіри продовжуються. Скільки ото грошей будуть йти, стільки вони будуть безкоштовно і роздаватись. Ну, але, відповідно, теж розумієте, роздаватись будуть в першу чергу тим, хто вже на фронті. А не туди, щоб воно лежало на той випадок, коли ми на той фронт колись поїдемо. Тобто поїдете, отримаєте. Вже на фронті, в пріоритеті на отримання. Далі. Гражданським, хто б ви не були, якої би там формата ви не були, волонтери, ну і всякі різні фонди, ГО, ну, в общем, все кряду, всім вам теж подяка за допомогу.
але в ці руки вони даватись не будуть. Пояснюю, чому. Я вже казав, це програмно-апаратний комплекс. Тобі ж в нього попередньо, скажімо так, буде надаватись інструкція. По вивченню тієї інструкції треба буде надати деякі параметри, які будуть програмуватись в цю плату. І далі вона буде надаватись, ну, тому, хто заказав. У всіх, скажімо, ну, з попереднього опиту вже десь сотню цих плат роздали. Ну і з опиту налаштування просять дуже різні. Ну, це якби і непогано. Від тих, допустим, що ставив би я. Ну, це якби і непогано, і спокійно я к тому відношусь, тому що у всіх свої підходи, свої якісь звички, свої, ну, в общем, свій погляд на там, ну, от, ті параметри, поэтому комусь удобніше так, комусь удобніше не так. Тому зрозуміли, давати ці плати волонтерам, бо ми відвеземо їх своїм котикам, і котики їх получать хір проси з якими параметрами, з якими вони не можуть працювати, ну це, блядь, зрозуміло. Тому ви волонтери, у вас є котики, і ви дуже за них переживаєте, молодці. Нехай ваші котики напишуть на оцей поштову скриньку, представляться, з ними зв'яжуться і все вони отримують. В общем, поки, ще раз кажу, поки люди збирають гроші на ці плати, вони будуть робитись і роздаватись безкоштовно. Ну, роздаватись тільки в руки військових. Так, що я забув? Ну, наче нічого не забув. Як зв'язатись, розказав. Гарний ящик показав, і не один такий важкуватий мені. В общем, звертайтесь і будете отримувати. Ще раз велика подяка всім, хто долучився і долучається до збору грошей на це діло. Ну, думаю, з використання цих плат хлопці, може, якихось відосів накидають, то з часом може подивитись, як там москалі по небу літають, блядь. Ну, то таке, скажем, цих відео багато, думаю, всі вже бачили їх купу, і, ну, буде, мабуть, буде. Все, всім дякую, до зустрічі в ефірі, як то кажуть, все буде Україна.